Одну з головних проблем нашої економіки тінізацію намагаються викорінити у службі зайнятості. Питання зарплати у конвертах було і залишається актуальним в Україні та на Тернопільщині. Зокрема, роботодавець зобов'язаний забезпечувати гідні умови праці. Це стосується не лише чесно зароблених, а й охорони здоров'я та елементарної гігієни. Проте відсоток тих, хто трудиться без належного оформлення відповідних договорів, досі великий. І в Україні мінімальну заробітну плату отримують 1,8 мільйона працівників. Більшість із цих працівників каже Олександра Островська отримують офіційну мінімальну зарплату а решту у конвертах. Так роботодавці уникають сплати податків. Згідно з оцінки податківців за минулий рік, обсяг тіньового сектору економіки становив як мінімум 350 мільярдів гривень на рік. Просять роботодавців у службі зайнятості створювати свіжі вакансії, і стимулом для цього в структурі діє нова послуга надання роботодавцям компенсації витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за працевлаштування безробітних на новостворені місця.